Кульові та осколкові поранення, відірвані кінцівки та контузії – далеко не повний перелік травм, з якими бійці потрапляють до цього стабілізаційного пункту. За моєю спиною команда медиків, в руках яких життя пораненого. Боєць отримав уламкове поранення в голову. І тепер команда лікарів працює над відновленням життєдіяльності органів та систем. До стабілізаційного пункту поранених нерідко привозять просто з поля бою. Замість медичної карти заповнюють форму 100. Це таблиця, де вказані основні дані бійця, інформація про першу медичну допомогу. На першій стороні заповняє той, хто привіз. Другу сторону заповнюємо ми. Тобто тут ми уточнюємо діагноз і пишемо надання допомоги, що ми зробили. Після цього ми пишемо, куди евакуювати далі пораненого. Результат нашої стабілізації, ну і хто це робив. Операцію завершено, стан бійця вдалося стабілізувати, ділиться Олександр. Наголошує, найважливішими завжди є перші хвилини після поранення. Від того, якої якості медичну допомогу отримав воїн у ці хвилини, залежить подальше життя людини. На 90% надана домедична допомога врятує життя. Якщо її не надавати, то 90% хлопців можуть не доїхати до нас. 10% так, доїжджай, бо там не критичне поранення ще раз. Якщо ж маленька навіть цяточка на нозі приводить до того, що людина помирає. Тобто, якщо побратими на попередньому етапі не надали допомогу, то можна сказати, що ця людина не доїде до нас. Цей військовослужбовець отримав численні поранення ніг. Є переломи. У першу чергу лікарі зупиняють кровотечу. Я забезпечую прохідність дихальних шляхів, нормалізацію серцево-судинної діяльності серцево-судинної системи та всіх вітальних функцій, а також знечулення, знеболення при оперативних втручаннях. Біль – це відчуття свідоме. Відповідно, людина, яка спить, або коли вона непритомна, вона біль відчуває інакше. Медики працюють швидко та злагоджено, бо точно знають, що краще вони відпрацюють у перші години після поранення, то коротшим буде період реабілітації пацієнта. Таяна Левченко, Олена Гаврилюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.